Христос Воскрес! Переживаємо другий великодній тиждень, п'ятниця. Послухаймо, будь ласка, читання. Читання з Діянь апостолів. Тими днями один фарисей у Синедріоні на ім'я Гамаліїл, законовчитель, шанований усім народом, вставши, наказав, щоб апостолів вивели на короткий час, і сказав: «Мужі ізраїльські, поміркуйте між собою щодо цих людей, що то хочете з ними зробити. Ось бо недавно об'явився Тевда, кажучи, що він є кимось. До нього пристало щось із 400 людей. Він був убитий. І всі, котрі повірили йому, розсіялися і зійшли на ніщо. Після нього під час перепису об'явився Юда, Галілеїн, потягнувши за собою народ. І він також загинув. І всі, хто слухався його, розпорошились. І нині кажу вам, відступіться від цих людей і залишіть їх. Бо якщо цей задум і ця справа від людей, то загине. Якщо ж від Бога, то ви не зможете зруйнувати її, щоби часом не ставати вам богоборцями». Тож вони послухали його, і коли покликали апостолів, висікши їх, погрозили не говорити в ім'я Ісуса, і відпустили. А вони вийшли з Синедріону, радіючи, що за ім'я Ісуса удостоїлись витерпіти зневагу. І щодня у храмі і по домах вони не переставали навчати і благовістити Христа Ісуса. Слово Боже! Богу подяка! Апостоли звинувачені в тому, що проповідують ім'я Ісуса Христа, проповідують Воскресіння, проповідують живого Бога. І як колись Никодим захищав Ісуса Христа, так зараз, сьогодні ми чуємо, повстає Гамаліїл для того, щоб боронити учнів, для того, щоб зрештою боронити правду, для того, щоб стати на правді. Він говорить стримано і мудро. Як нам потрібно просити про таких мудрих, стриманих людей, про таких авторитетів, про таких лідерів, щоб, незважаючи ні на що, могли мудро розсуджувати. Він дивиться в своїй мудрості, дивиться на серце і дивиться на речі, на такі, якими вони є. Він говорить, дивіться, щоб ми не боролися проти Бога. Дивіться, щоб ми не боролися проти того, що нам зараз здається новим, і воно може бути нам неприйнятим, але воно може бути від Бога. І деякі говорять, що традиція говорить, що Никодим, Йосиф із Ариматеї, котрий поховав Ісуса Христа, і також цей Гамаліїл, вони між собою товаришували. І звідки ця така захист апостолів, звідки ця така єдність думки, єдність цієї течії. І тому так багато залежить від того, в якому середовищі я перебуваю. З ким я товаришую, з ким поведешся, від того наберешся, говорить наша мудрість. З ким я є, з ким я товаришую? Чи я тікаю до Емаусу з кимось там, хто, а ми сподівалися, а ми надіялися? Чи я йду з тими, хто йде проповідувати? Досить багато від цього залежить. Навіть після смерті Гамаліїла досить сильно шанували і згадували про нього досить добре. І бачимо, в сьогоднішньому читанні учні виводять поза суд, щоб учні не чули, і починають між собою обсуджувати їх, критикувати, закривають двері. Якщо я вже закриваюсь на іншого, тут є досить велика небезпека, бо я починаю іншого критикувати, обсуджувати. Я не даю йому можливості захищати себе. І тому, коли немає когось присутнього, краще про нього не говорити, не критикувати, не обсуджувати, тому що він в цю хвилину не може постояти за себе. І Гамаліїл живе тим, чим проповідує. Він живе правдою. Можливо, він не знає стільки про Ісуса Христа, як знають учні, як знають Петро, як знає Йоанн. Але він шукає цієї правди. Його також називали рабан, тобто красою права, тобто тим, хто піклується за право. Тобто, що він був, незважаючи ні на що, був людину чесною. Тому що кожен з нас, зрештою, зустрічав людей, які ніколи не були християнами, але в своїй правді, в своїй чистоті, в своїй чесності жили досить часто набагато правильніше, ніж християни. Весь час в Палестині це були, як ми чуємо в сьогоднішньому читанні, були якісь екстремісти, які робили заворушки. І бачимо тут, що в 44-му році, після народження
учні Ісуса Христа, був такий Тевда, він говорив, що якимось великим, що говорив так, підбурював народ, він говорив, що в один день він зможе затримати навіть біг Йордану, щоб його послідовники могли спокійно перейти по суші для того, щоб боротися за вільність єврейського народу. І римляни, перепрошую, з ним досить швидко розібралися. Юда Галілейчик, він був проти того, щоб платити податок, накладений на євреїв. І потім послідовники його боролися про те, щоб не платити податок. Це десь послідовники його були 66-70 рік. І він, і його послідовники навіть в ці роки були розіп'яті. Тобто він відійшов від правди, так само, як його послідовники. Його послідовники були знищені разом з Єрусалимом в 70-ті роки. Юда навчав, що лиш єдиний Бог є володарем Ізраїлі. І лише йому потрібно було платити податок. А платити податок римлянам є святотатство. І тому Гамаліїл говорить, подивіться, був такий Тевда, був такий Юда Галілеїн, але вони були звичайними людьми, і про них ми зараз лише згадуємо, і вони будуть вписані лише в історію, і все. Але можна також відчитати, зачекаємо. Якщо це є справа лише людська, то залишимо. Римляни самі досить справно з ними розправляться. Але якщо це справа Божа, то дивіться, щоб ми не були богоборцями. Яка глибока мудрість. Тому він говорить, відпустіть їх, не плямте свої руки, не беріть на себе кров невинних. І часто так само в моєму житті, що я борюся з того, що не розумію, але часом борюся з чимось, щоб вияснити, прикрити свій гріх. І називаю чимось, що є білим, а воно насправді є чорним, але прагну я прикрити це, надати йому якісь інші барви. І прикликавши їх, вони їх висікли. Не відпустили просто так, висікли. А що це означає висікли? Правда, тут одне таке слово, просто висікли. А це бичування. Кожен з них отримав 40 разів бичами без одного, тобто 39 разів бичів, так як Ісус Христос, і пішли по своїх домівок. Гамаліїл врятував їх від засудження на смерть, але не зміг врятувати від покарання. І переслідуванням для учнів було знаком їхньої вірності. І перші християни досить часто сильно переживали своє переслідування разом в Христі. Тобто учні що? Замість того, щоб плакати, болять мене спина, болять мене все, це щось страшне. Пережити 39 ударів бичами. А вони що виходять? Виходять і радіють, тому що удостоїлися прийняти терпіння за Христа. Це не є мазохізм. Це є вірність Христу. Це є вірність тому, що вони йдуть правильною дорогою. Вони продовжують проповідувати. Біль їх не закриває. Не знаємо, скільки днів вони не мусили дати, щоб загоїлися їхні рани. Наскільки це боліло. Але біль їх не закриває. Вони є вірні своєму покликанню. Чим більша ворожість, тим більше Бог показує свою присутність. Ангел, Гамаліїл. І так само в моєму житті. Бог покаже свою присутність. Але що потрібно? Потрібно відкрити очі. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть, коли вилучать вас, коли ганбитимуть вас, та коли виконуть, як безчестя, ваше ім'я ради Сина Чоловічого. Радійте того дня і веселіться. Ці слова говорив Ісус Христос. Радійте і веселіться. Слухати більше потрібно Бога, ніж людей. Господи, навчи тебе слухатися.